Святитель Миколай, архієпископ Мирликійських, прославився як великий угодник Божий. Він народився в місті Патарі в Ліківській області. Він був єдиним сином благочестивих батьків Феофана і Нонни, які дали обітницю присвятити свого сина Богу. Ще з самого народження Господь прославив Миколая як великого чудотворця. Історія про Миколая Чудотворця ожила. Вихованці недільної школи, що діє при Свято-Троїцькому храмі в Ужгороді, показали у міні-виставі основні чудеса святого, які творив він за свого життя. Про двох моряків, про трьох доньок їхнього батька і про те, як Миколай, коли він був ще маленьким, як він 3 години простояв на хрещенні, на танці хрещення. І потім він постив, він вживав молока його матері по середах і п'ятницях. І саме найбільше мені сподобалась сценка, де мама говорить з батьком, ну знову не взяв ні краплі молока. Так буває і в п'ятницю, і в середу. Це справжні були чудеса. Батько якби хотів продати нас у рабство, то, що це був єдиний шлях порятунку. Святий Миколай, він дізнався про те, що сталося в нашій сім'ї через деяких людей, і він підкинув нам 3 мішка з золотом. Я подумала, що я реально в тому часі. Сьогодні сцена для артистів – їдальня в Ужгородському територіальному центрі соціального обслуговування. Глядачі – люди похилого віку, які тут проживають. Мені було дуже радісно, коли я грала цю сценку, тому що коли дивишся, то люди старенькі вже, і бачиш, як вони улыбаються, так добре становиться. Щороку дітки виступають спочатку в храмі, отримують за виступ подарунки, а потім з доброю місією та гостинцями йдуть до тих, хто потребує уваги та любові. Діти зізнаються, дарувати подарунки ще приємніше, ніж їх отримувати. Отримувати теж приємно, а дарувати якось краще, дарувати людям радість. Я відчув своїм серцем, що їм стало радісно. Що ми були йшли ще тільки що до таких старих дуже людей, які лежать. Мені їх просто дуже-дуже жалко. Вони так лежать, вони немічні, нічого не можуть робити. А вони там самі, вони там годинами, днями, руками можуть так лежати. І коли ми бачимо усмішку в таких людей, то нас самих просто хочеться від радості плакати. Нам просто стає так дуже радісно і тепло на душі. Помічники святого Миколая привітали зі святами також вихованців дороги життя і передали гостинці ув'язненим. Своєрідний марафон добрих справ у Мукачівській православній єпархії з благословення керуючого єпархією митрополита Феодора проходить у всіх храмах. До справ милосердя обов'язково залучають дітей та молодь.